прошу всіх згадати про те, що сьогодні рівно 40 днів від тої жахливої трагедії, яка забрала життя 4 дітей, не вояків, не дорослих мужчин, а 4 дітей. Їхні прізвища – Добринін Ігор, Добрина Ігор, Сласніков Дмитро, Костина Олександр і Дацюк Богдан. Прошу, так, згадаймо їх хвилиною мовчання. Хочу згадати всім, що вони загинули не так за нас, як в першу чергу за торжество порядку і справедливості в нашій державі. Вони уберегли нашу державу від того, щоб вона не зірвалася в хаос, беззаконня і тероризму. Я так само був на Майдані з першого до останнього дня і пам'ятаю першу сутичку на Банковій. 1 грудня 2013 року, коли ми так само стояли проти таких дітей, і ми кричали одне одному: хлопці, тиснемось, але не б'ємо, не б'ємо, бо це наші діти, не вони наші вороги. І мені боляче було бачити, як в цій ситуації негідники, підлі, безчесні люди, користуючись тим, що ці діти стояли беззбройно і не чинили жодного опору, били і били, і били їх кійками по голові, насолоджуючись тим, що вони робили. А потім, коли їм цього було мало, вони кинули в них гранатою, кинули з одною метою – спровокувати їх на вогонь у відповідь. А діти стояли, стікали кров'ю і не відповіли, і перемогли, тому що правда була на їхньому боці. Честь їм і хвала за це. І я прошу всіх підтримати нас в намаганні увічнити їхню пам'ять. Народний фронт просить всіх депутатів Верховної Ради підтримати звернення депутата Антона Геращенко. Наступного змісту. Постанова Верховної Ради України про увічнення пам'яті бійців Національної гвардії України, які загинули 31 серпня 2015 року у стін Верховної Ради України, захищаючи свободу та демократію в Україні. З метою увіковічнення пам'яті бійців Національної гвардії України, які загинули 31 серпня 2015 року у стін Верховної Ради України, захищаючи свободу та демократію в Україні, Верховна Рада України... Будь ласка, дайте хвилину завершити. Судити прояви насильства та тероризму за політичними або іншими мотивами. Доручити керівництву Верховної Ради України розглянути питання щодо створення пам'ятної дошки у стін Верховної Ради з зазначенням прізвищ 4 загиблих бійців Національної гвардії України Дебрина, Сласінкова, Костини і Дацюка. Ця постанова набирає чинності з дня її прийняття. І ще... Мене дуже обурює одна обставина. Чому за всі ці 40 днів з боку людей, які є в цій Раді і є дотичні до цього злочину, не пролунало жодного простого людського слова? Пробачте, не розрахували, не вберегли, не хотіли. Я цього жодного слова не почув, і я осуджую цих людей за таке свинство з їхнього боку. Нехай їм буде соромно. Слава Україні!